Проте, на жаль, окрім так росіян, маємо і зрадників. Проте кожен із них має пам'ятати, що рано чи пізно всі вони будуть знайдені. Так, працівники Служби безпеки України затримали мешканця Бучі, який допомагав росіянам під час окупації. А потім хотів замаскувати свої злочини, вступивши у Добробат. Чоловік брав участь у каральних рейдах загарбників і допомагав виявляти та фізично знищувати учасників руху спротиву. Він ініціативно запропонував свою допомогу РФ, після чого загарбники видали йому вогнепальну зброю, військову форму російського зразка та інструкції щодо подальших дій проти українських захисників. Встановлено, що перебуваючи на ворожому БТРі спільно з рашистами, він увірвався до будинку свого знайомого, де проводив незаконний обшук і намагався виявити бійців тероборони. У разі захоплення Київщини він планував увійти до складу окупаційної адміністрації і продовжити репресії проти українців. Після звільнення міста колаборант залишився в регіоні і намагався приховати свої злочини. Тому зрадник вступив до лав добровольчого формування місцевої територіальної громади. Там він під виглядом оборонця сподівався уникнути правосуддя. За даними слідства, в подальшому він планував відновити свої зв'язки з окупантами для передачі їм розвідданих про дислокацію і переміщення українських військ на території регіону. Проте співробітники СБУ своєчасно викрили і запобігли планам зловмисника.